один. Доброго дня. Так, якщо учасниці і учасники тут, я гадаю, що ми почнемо. Принаймні, Івора Тало я вже бачу. А чиї прізвища пролунають, прошу проходити на сцену. Олена Сукманова, перша заступниця міністра юстиції, досі не тут. Олексій Вискуб, перший заступник голови Держагентства з питань електронного урядування. Дякую. Вільма Місік-Уконієне, європейська експертка IT-індустрії в справах ЄС та цифрової політики. Івар Тало, бачу його, дякую. Андрій Милащенко, дякую, пане Андрію. І Євген Кражан, от завжди плутаюсь, V2V чи B2B? B2B, будь ласка, B2B, директор компанії «Київстар». Отже, дякую. Процес цифровізації обов'язково має супроводжуватись збільшенням довіри людей до інформаційних ресурсів. І сьогодні особлива увага буде приділена питанням посилення інформаційної безпеки, кібербезпеки, захисту прав інтернет-користувачів. І перед вами учасниця і учасники дискусії. Дуже дякую, що ви тут. Знаєте, колись люди мого покоління святкували 7 листопада з тієї причини, про яку зараз не прийнято говорити. А люди нового покоління, очевидно, святкуватимуть 7 листопада з посиланням на цей рік, тому що саме тоді набрав чинності Закон України про електронні довірчі послуги, який фактично є імплементацією регламенту ЄС і EIDAS про довірчі послуги. І, пані Сукманова, оскільки у нас Міністерство юстиції відповідає за ЕЦП, що б воно не означало, так? Ваші 5 хвилин, і от з погляду юристів і Міністерства юстиції, що для громадян та суспільства означає набрання чинності цим законом? Окрім того, що у нас з'явилася гарна дата, щоб відсвяткувати. Добрий день, щиро дякую за запрошення. Взагалі-то юристам і адвокатам дуже важко говорити про якийсь технічний прогрес, цифровий підпис. Але ми бачимо таку тенденцію, в принципі, по всьому світу, не тільки в Україні, що ну, ця справа, вона неминуча, і шляху назад у нас немає. Я коли їхала сюди, я згадала ситуацію десь 10 років тому, а може трошки більше. Я прийшла працювати на одне достатньо велике таке підприємство, і головний бухгалтер, там була от покоління, там старшого покоління. З мого приблизно, так? Думаю, що старше. І для неї, ну,
звично, що була вже електронна пошта і так далі, але для неї, воно, в неї комп'ютер як меблі там стояв на столі, і для неї кожного ранку заходили в електронну пошту, роздруковували всі листи, потім вона надиктовувала, що на них відповісти, і таким чином відбувалася від неї переписка. Але знаєте, якщо зараз замислитися, то це вже як динозавр, це зараз ми навіть не можемо уявити собі таку ситуацію. Тоді, 10 років тому, ну, було трошки смішно, але воно ще було сприйнятно. Зараз у нас абсолютно новий світ, і пройшло лише 10 років. І я хочу підкреслити лише 10 років, тому що для значного прогресу в будь-якій сфері 10 років – це не так багато. І 7 листопада ми, напевно, в такій професійній спільноті варто святкувати, тому що 7 листопада фактично ми перейшли від законодавчого регулювання цієї сфери нормативними актами 90-х років до сучасного нормативного і законодавчого регулювання. Що такі взагалі електронні довірчі послуги? Ми можемо зробити такий аналог, це якщо посередник регулює відносини між двома сторонами, не втручаючись до них. І дві сторони довіряють цьому посереднику. І мені здається, що основною ознакою закону про електронні довірчі послуги і взагалі основною ознакою цифрового прогресу є в першу чергу довіра. Це прозорі відносини, прозорі від корупції, прозорі від будь-якого суб'єктивного фактору. Я можу навести ще один приклад того, що саме такі відносини є відзнакою довіри. От в цьому році у нас дуже багато кандидатів тоді ще, а зараз нотаріусів, складали іспит на право зайняття нотаріальною діяльністю. І в перший раз в історії України цей іспит пройшов виключно в, знаєте, в просторі людини-комп'ютер. Жодного суб'єктивного фактору, жодної співбесіди, жодного суб'єктивного критерію. І для того, щоб навіть довести, що саме так, там комісія і змушувала людей пересаджуватися з одного місця на друге, змінювати логіни, паролі і так далі. Але дійсно дуже приємно, коли я, в принципі, подорожую по всій країні, і мені кажуть, що перший раз завдяки комп'ютеру це був такий абсолютний, прозорий, чесний іспит. По суті, електронні цифрові технології – це така унікальна база ключів, яка відповідає, з одного боку, це технологічний прогрес, з іншого – юридичний, тому що вони відповідають за юридичний статус конкретного об'єкта. Сьогодні ще одним таким проривом, да, в цій сфері є Mobile ID. Послуга, яка надасть можливість нашим громадянам, і не тільки громадянам, отримувати збільшену кількість онлайн-послуг від держави за допомогою захищеного пристрою Mobile ID. Звичайно, що ми можемо безкінечно говорити про те, який пристрій нам дає 100% захищеність, які реєстри, з якими технологіями буде зберігати 100% конфіденційність інформації. Але, в принципі, я думаю, що ані сьогодні, ані завтра не будемо мати уніфікованого універсального рішення. Тому що всі технології, в тому числі і технології захисту інформації, будуть розвиватися одночасно із нормативною базою, одночасно з відносинами фактичними, які складаються між сторонами. Ще я хочу підкреслити, що сьогодні наше законодавство повинно мати ще одну таку черту особливу. Воно повинно відповідати європейському законодавству. І Україна як держава
має свої амбітні цілі, а поруч з тим обов'язки щодо приведення у відповідність українського законодавства відповідним європейським директивам. І я хочу сказати, що законодавство, яке сьогодні вже є, законопроекти, які сьогодні зареєстровані в цій сфері у Верховній Раді, за попередніми висновками міжнародних експертів, не 90% відповідають директивам і регламентам Європейського Союзу. І врешті-решт я хочу зазначити, що в листопаді 2017 року президент України Петро Порошенко в ході саміту Європейського Східного партнерства заявив про те, що Україна розраховує на 4 сфери співробітництва і 4 союзи з ЄС. Перший – це енергетичний, другий – це митний, третій – асоціація з Шенгенською зоною і четвертий – це цифровий союз. І я дуже сподіваюся, що цифровий союз буде одним із перших, який ми зможемо досягти. І якість нашого законодавчого регулювання не буде відрізнятися від найкращих європейських практик. Дякую. Дуже дякую, пані Олено. І Олена Сукманова вже, як на мене, дуже ємко схарактеризувала, що означає впровадження цього закону для держави і громадян, але є ще і такі учасники, як бізнес. І частково я прошу на це відповісти Олексія Вискуба, першого заступника голови Держагентства з питань електронного урядування. Яка перспектива цієї технології, що вона означає, от, зокрема, для бізнесу, який не був тут, мені здається, згаданий. Потім про це нам ще скаже Євген Кражан, як безпосередній учасник цього розвитку. І ще запитання до пана Олексія. Які очікування і прогнози щодо розвитку електронних послуг в зв'язку з цим законом? 5 хвилин, будь ласка. Дуже дякую. Шановні колеги, вітаю вас на цьому чудовому заході. З позиції державного агентства. Одним з ключових KPI нашого агентства є запровадження електронних публічних послуг населенню та бізнесу. Ще кілька років тому ми визначили такий пріоритет, пішовши по фактично досвіду Європейського Союзу, коли ми визначили найбільш пріоритетні послуги для бізнесу та громадян. І фактично це є наш KPI, який ми маємо до кінця 2008 року завершити шляхом переведення їх в електронну форму, для того, щоб кожен міг отримувати їх прозоро, легко та доступно. На сьогодні на порталі Кабміна ми маємо 117 вже електронних послуг. Тобто на сьогодні вже можна починати та вводити в експлуатацію будівництво повністю онлайн. Можна реєструвати бізнес онлайн і закривати бізнес. Можна отримувати допомогу при народженні. Тобто доволі багато послуг, які фактично охоплюють потреби там майже 80% населення, вже доступні. Але коли ми починаємо оцінювати використання цих послуг, то безумовно ми маємо тут доволі невисокий темп. Тобто, наприклад, якщо там взяти допомогу при народженні, ми маємо там в рік цільову аудиторію на рівні там 350 тисяч новонароджених, а за цей рік, наприклад, скористалося 23 тисячі лише. Успішно скористалися. І безумовно, ми тут бачимо, що одним з ключових бар'єрів є відсутність у населення надійних та доступних засобів електронної ідентифікації. На сьогодні в країні там доступно, ну, існує 5, там, понад 5 мільйонів діючих електронних цифрових підписів, переважно це у бізнесу. І безумовно, для громадян це є доволі складно, доволі незрозуміло. Якщо ми подивимося на європейський досвід, то загалом охопити населення цифровим підписом для можливості надійної електронної ідентифікації, для можливості здійснення безпечних транзакцій в електронній формі, то є такі два шляхи, найбільш поширених. Перше – це коли країна видавала електронні паспорти, на яких вже містився особистий ключ громадянина, і фактично таким чином охоплювалося все населення. Інший підхід – це коли більш такий прогресивний, більш ручний – це технологія Mobile ID, коли ваш особистий електронний цифровий підпис знаходиться на сім-карці телефону. Я сподіваюся, що, може, пан Івар там більш трошки додасть про досвід Естонії, бо він є доволі показовим. Естонія свого часу охопила все населення ID-картками, паспортами електронними.
всі користувалися електронними послугами, згодом з'явилася технологія Mobile ID, і по статистиці стало зрозуміло, що технологія Mobile ID є набагато зручною, набагато перспективнішою. Згодом більшість часу населення перейшла на використання Mobile ID замість паспорта. В Україні зараз відбуваються також ці два підходи. Як ми знаємо, там кілька років, два роки тому розпочався видача ID-карток, поступово вже більше мільйона населення має такі паспорти. І в цьому році в нас завершується дуже складний, дуже комплексний проєкт щодо реалізації Mobile ID. Я, може, зроблю такий невеличкий анонс, а колега з Київстару мене доповнить. В четвер вже буде презентація фактично першого оператора. Це компанія Київстар запровадить Mobile ID в промислову експлуатацію. Він стане доступним громадянам в більшості міст. І це фактично стане таким ключем громадянина до його електронних послуг. Я, до речі, був учасником пілотного проєкту щодо Mobile ID. В мене є на сім-карці вже мій особистий ключ. І от у нас у п'ятницю було тестування. В цю п'ятницю, 21-го, ми будемо презентувати знову ж дуже таку важливі електронні послуги. Це електронний кабінет водія, де будуть можливі там багато послуг з точки зору там реєстрації автомобілю. Це має бути електронна кабіна водія. Ну, можливо, ми скористаємося цією порадою вашою, якось більш творче підійдемо і запросимо вас на цю презентацію. В п'ятницю я не водій. З точки зору якісної подачі. І будуть дійсно презентовані дуже важливі послуги для населення. І от в минулу п'ятницю ми тестували цей сервіс, і з'явилося таке питання серед робочої групи в МВС, а у кого зараз є ЕЦП, щоб там протестувати послугу. І я згадав, що в мене є вже ЕЦП на сім-карті, я при всіх там за дві фактично секунди прийшов електронну ідентифікацію, там мене привітав електронний кабінет, що там вітаю Вискуб Олексій, там от ваші права з фотографії, от ваш там автомобіль і таке інше. Тобто я фактично за дві секунди отримав доступ до електронних послуг, продемонструвавши всім, там визвавши певний такий фурор, наскільки це зручно і корисно. І для чого я це розказую? На мій особистий погляд, от саме ця технологія Mobile ID, вона може стати проривною для України. Ми маємо сьогодні великий бар'єр з точки зору відсутності громадян електронної ідентифікації. Тобто ми маємо сьогодні рівень використання наявних електронних послуг на рівні там 1-5, по окремих послугах 10%. Ми розуміємо, що більшість, там 80-90% населення ще не отримують переваг. Вони ще перебувають там в певному такому зарегульованому, бюрократичному, іноді корупційному полі отримання послуг офлайн, коли їм потрібно особисто відвідувати органи влади. І от саме ця технологія дійсно великі надії і великі перспективи має щодо того, що з появою ми можемо зробити такий стрибок, доволі швидкий, стрімкий, щодо залучення громадян до електронних послуг, а відповідно буде підвищуватися попит громадян на електронні послуги і будуть швидше запроваджуватися нові електронні послуги. Тобто для мене це означає дійсно такий проривний проєкт, який рік-два дасть велику перспективу і користь від якої отримують ці громадяни і бізнес. Дякую, пане Олексію. І у тому, що говорив Олексій Вискуб, містилося аж дві підказки для модератора. А саме надати слово або Євгену Кражану, або Ігору Талу. Я пропоную вам вирішити двом, хто Ігор. Ігор, ваші 5 хвилин, будь ласка. Так, так. Ігор Тало. Ігор Тало, нагадаю, він міжнародний експерт з питань електронної юстиції проєкту ЄС «Право Justice», ну і також засновник і один з членів наглядової ради Академії електронного управління Естонії. Прошу. Yes, well, thank you, and it's a pleasure to be here. Дуже дякую за честь, за нагоду виступити. Дозвольте тільки нагадати декілька речей, які, мабуть, є достатньо очевидними, але чомусь ми про них не говоримо. Я маю на увазі представників Європейського Союзу, не представників України. Представники України дуже конкретно говорять. От ці електронні довірчі послуги, як вони впливають на економіку і на зростання економічної діяльності. Але як саме, да? Звідки вони взялися, ці послуги? Розкажу історію трошечки. Знаєте, коли ми всі жили на селі, то не було потреби в ідентифікаційних документах. Всі знали один одного в обличчя. Я – це я, син такого-то,
а батько мій той живемо ми у тому будинку, у тій хаті. І якщо треба було про щось домовитись, можна було домовитись, потиснути руки, і цього було достатньо. Потім горизонти розширилися, відбулася індустріалізація суспільства, і ми перестали знати, хто є наші сусіди, з ким ми маємо справу, і довелося впроваджувати певні ідентифікаційні документи, зокрема паспорти, або, наприклад, паспорт моряка, да, який досі існує вже декілька сотень років. От, власне, отак з'явилися системи ідентифікації, паспорти і ID-документи. Це зрозуміло і це потрібно. Так, треба ідентифікувати систему, себе так, щоб система розуміла, що це дійсно є ви, а не якийсь зловмисник. Ну, далі з'явився інтернет. І з появою інтернету треба було також якось ідентифікувати людей в інтернеті. І ще... Це відбувалося ще до запровадження закону про електронні довірчі послуги в 90-ті роки, і стало зрозуміло, що якщо ми хочемо збільшувати наш ринок, розширювати його, виходити за межі фізичних кордонів, то так, треба дійсно було створювати щось таке на кшталт EIDAS, і Естонія, до речі, зіграла провідну роль у створенні цього механізму. Що це означає? Це дозволяє нам функціонувати як сучасне суспільство. Ось для чого потрібні ці речі, зменшуючи вартість і коштовність транзакцій одночасно. У цьому і полягають переваги. На конкретному рівні хочу зазначити, що от і як про це говорили під час попередньої панелі про рейдерські захоплення. Да? І ми з Олексієм Вискобом говорили про це і думали, як, які ж саме електронні інструменти можна було б використати, да, на кшталт цифрового ID для вирішення цих проблем. Ну і також говорили про це і будемо ще говорити. Це питання паперового документу обігу у державних інститутах. Завдяки директиві EIDAS ми можемо повністю позбутися від паперу. Там сказано в документі, що електронний документ має таку ж силу, як і документ паперовий. І в Україні, я думаю, цього не вистачає. Трохи треба ще працювати над створенням електронної печатки і так далі. Але інфраструктура для цього є. Все це має бути зроблено для того, щоб позбутися паперу. Так, вже в Україні є електронний документообіг, але паралельно також відбувається і звичайний паперовий документообіг. Навіщо потрібна ця дублікація, дублювання функцій? Треба обирати, і користь від цього отримують тільки люди і тільки саме суспільство у цілому. І також на завершення скажу, що ми коли в Естонії почали використовувати цифрові підписи, виникло запитання, наскільки якісним цей є підпис, що він нам дає? І от ми сиділи і думали, да, от скільки за тиждень або за місяць людина документів підписує фізично, да, і скільки, якщо весь цей час і зусилля перевести в грошові терміни, скільки це вартуватиме? І по факту з'ясувалося, що наприклад, 40 електронних підписів за рік економить цілий тиждень роботи по підписуванню, створюючи економічні зиски для країни. В документі ви щоразу мій підпис інакший. А от електронний підпис, очевидно, буде щоразу однаковий. Прошу, пані Олена. Да, я... Дуже уважно слухала, і я хочу додати, що введення електронного цифрового підпису – це не тільки зменшення вартості транзакції, не тільки зменшення паперового обігу, але це довіра до чесної транзакції. Ви можете, просто, напевно, такий юридичний аргумент, але всі юристи і адвокати зрозуміють мене, скільки у нас сотні тисяч запитів на проведення експертизи почерпознавчої і проведення експертизи щодо часу укладання угоди. Даний закон дозволяє зафіксувати
і час укладання угоди, да, і ідентифікацію особи. І він робить це краще навіть, ніж будь-який експерт, тому що той, хто стикався колись з почерпознавчою експертизою, то в дуже маленькому відсотку випадків вона дає абсолютно точну відповідь. В більшості відсотків вона відповідь звучить ніби так, що певні елементи підпису дозволяють судити про те, що це підпис Іванова, а певні елементи не дозволяють про це судити. І на виключно особисту думку суду є винесення рішення. Тому це такий поштовх до чесних і прозорих транзакцій. Дякую. Дуже дякую. Євген Кражан знається на чесних і прозорих транзакціях. Дякую дуже. Мене звуть Євген Кражан, я представляю «Київстар», я хотів би розказати... А нормально чути мікрофон? Нормально. Нормально. 5 хвилин, пане Євген. Дійсно, Олексію, дякую за невеличкий анонс. Ми через день, через два запускаємо Mobile ID. Так все ж таки через день чи вперше, через два? 20 числа. Дякую. Трохи не встигли на Миколая, але під Різдво якраз в самий раз. Запускаємо цю послугу. В усіх ключових містах, понад 20 міст, вже будуть працювати точки, де можна піти і отримати ту кляту сім-карту, яку ми вже 3 роки чекаємо. Але питання в тому, як ми будемо цю послугу популяризувати. Бо для людей багатьох, для нас, звісно, експертів все зрозуміло, але нам інколи ліньки часу нема. А основним людям, нашим населенню, не зрозуміло, що воно таке і що воно дає. Тому для нас попереду великий шлях долучити основні сервіси електронні. Так? І ми тут співпрацюємо із Олексієм для того, щоб універсалізувати електронну ідентифікацію з будь-яких засобів через велику платформу, яку ви впроваджуєте, EID. Це дійсно значно спростить оцю універсалізацію і різні інтерфейси, все буде працювати через цю платформу, і ми до всіх державних послуг отримуємо саме через цю платформу доступ. Так? Тобто слідкуйте за анонсами, які там послуги, і, напевно, треба зробити якийсь онлайн-монітор, де ми будемо показувати ось іще. Ми зараз вже інтегруємося з Івано-Франківською радою і з Дніпропетровською, радою по підключенню до їх кабінетів мешканців. Вже підключено Держгеокадастр. Так? І дуже важливо, зараз підключається ще система електронного документообігу. Ми тиждень тому анонсували інтеграцію з платформою, ми її назвали StartDocs. Це такий електронний хмарний сервіс електронного міжкорпоративного документообігу, так? Який дійсно саме бізнес отримує велику користь. Від того, що в ній буде і одразу інтегрована система електронної ідентифікації підпису, і так само компанії можуть вже не обмінюватися документами в паперовому вигляді. Так? Мені здається, що найближчим часом ми з компанією вчасно, з платформою вчасно інтегруємося. Ось Оксана Фірчук, все ніяк руки не дійдуть, бо ми зараз, я вибачаюся, дуже сконцентровані на запуску. Так? Це якраз, щоб так потиснути руки, як щоб Ігор потиснути, нам розповідав. Так. Я нагадаю, що підпис одного документу в електронному вигляді буде коштувати лише 1,5-2 гривні. Хтось пропонує навіть дешевше по 50 копійок. Це дуже дешево. Всі, хто рахував, скільки коштує підписання паперового документу, будуть вражені, що це не гривня, це не дві, це до 50-100 гривень. Так? Зважаючи на транспорт, на те, на се, на 50, на людей і таке інше. Ми навіть з компанією Kernel показували, як користуватися такою системою, коли вони підписують договори з віддаленими сільськими компаніями, невеличкими їх партнерами. По поставці там зерна, насіння соняшника. І дійсно всі були вражені, що за допомогою мобільного телефону не треба нікуди вже їздити. Так? Ще важливий момент. Цей підпис, який ми отримали на Mobile ID, це вперше підпис, який синхронізується з європейськими стандартами. Тобто платформа і система захисту криптографічно, вона європейська, визнана. Але ще багато треба зробити в нормативному регулюванню для того, щоб дійсно наші документи визнавалися там, європейські документи визнавалися тут. Але в Україні у нас ще є декілька таких бар'єрів, які нам треба разом із Олексієм, із Мін'юстом подолати. Це інтеграція із системою Національного банку, із банківською системою, і системою нашого регулятора в сфері фіскального управління, ДФС.
Вони поки що досить повільно, вони лише звертають на це увагу, але це те завдання, яке ми перед собою ставимо. Тому я всіх запрошую, починаючи з 20-го числа, звертатися до наших центрів обслуговування, до наших магазинів, де купуючи сім-карту, ви вже проходите першу ідентифікацію і вже маєте доступ користування до цими електронними послугами та електронними документами. Дуже дякую. Зверніть увагу на те, як легко Євген Кражан вимовляє слова «універсалізувати», «ідентифікація». І як не просто йому дається слово «регулювання». Це, очевидно, свідчить про рівень проблем в тій і іншій галузі. Пане Євгене, дуже швидко, будь ласка, дуже серйозне запитання. От ви такі тут великі перспективи окреслили вашої компанії. Антимонопольний комітет вами не зацікавиться в цьому зв'язку? Ми ж коли в 2015 році вперше слово Mobile ID сказали, ми одразу запросили наших конкурентів, ну саме партнерів по цеху, як кажуть, компанію LiveCell, вони також запускають. Угу. Вони трохи відстають, вони ще висновок не отримали про відповідність і атестат, але все одно вони вже в тестовій експлуатації ці послуги надають. Так? Тому ми дійсно тут хочемо спочатку сформувати ринок, а потім вже ділити шкуру от этого вот. Ні, ну не треба, пожалійте його. Добре, дякую. Дуже, дуже цікаво і багатьом з нас, як користувачкам і користувачам, послуг цієї компанії буде корисно, я вважаю, та й іншим теж. Зверніть увагу на те, що Міхал Боні тут висунув гасло «Go ahead». І Вартало по-інакшому це сформулював «Move forward». Але і те нам цілком зрозуміло. І, очевидно, такий посил він іде із країн, які вже є членами Європейського Союзу. А у нас є люди, які не чекають на такі заклики. Вони починають не тільки самі рухатися вперед, а й рухати вперед всіх нас, наше суспільство. Андрій Малащенко, старший науковий співробітник відділу автоматизації програмування Інституту кібернетики імені Глушкова НАН України і член керівної ради національної I'm just saying that this is inspiration passed by my manager, who is not with us today. She was the author and participant of the first law draft on electronic signatures, which was implemented by the directive of the EU. That's why... ...який зорієнтував в правильне русло. Зараз, колеги, я хотів би сконцентрувати якби, увагу, враховуючи якби, той досвід, який сьогодні вже був тут анонсований, що в нас є конкретна мета і розуміння, куди рухатись далі. З нашої точки зору, ключова проблема, яку ми маємо задачу вирішити, це консолідувати всі гілки влади, і всіх учасників нашої держави, громадян, бізнес і владу, в тому, як працювати з цим об'єктом електронний документ. Тому що зараз це незрозуміло дуже багатьом, і сьогодні було сказано і про ДФС, фіскальні органи, і про навчання, і про нотаріусів. І наше бачення, якраз сформоване ще в 2016 році на Вукрінформі з залученням бізнесу, держави, громадських діячів і науки, було якраз трьохетапне. Перший етап – це гармонізація нашого законодавства з ЄС в частині довірчих послуг. Це 6 послуг ключових – підпис, печатка, часовий штемпель, реєстрована доставка, безпека сайтів і електронний документ в розумінні Євросоюзу. Тобто всі паперові аналоги, які ми знаємо, як ми використовуємо в бізнесі, вони мають юридичні докази. Це ключова проблема існуючої інфраструктури. Звичайний e-mail ви не зможете довести просто, що ви відправили чи отримали лист. І ось концентрація цих величезної кількості паперових бізнес-процесів в нашій інтерпретації полягає в тому, що після довірчих закон запрацював, прийнято більше 120 стандартів на його імплементацію, прийняті, дуже дякую Мін'юсту,
акти Кабінету міністрів, акти Міністерства юстиції для його імплементації. Наступний крок – це електронні інвойси. Тобто первинні документи. В Євросоюзі була прийнята в 2014 році директива 55, яка зараз з наступного року зобов'яже всі державні установи Євросоюзу приймати електронні інвойси в державних закупівлях. Я хочу акцентувати на цій задачі вашу увагу, тому що в нас найкраща система державних закупівель у світлі, яка отримала багато призів. Зараз розробляються зміни до законодавства в тендерній сфері. В нас досить прогресивний Мінфін, який має регулювати не тільки податково, це митниця, це казначейство, це фіскальний аудит, це в тому числі Рахункова палата. Тобто величезна кількість органів має зрозуміти і користувачів, що таке електронний документ. І коли держава на своєму прикладі покаже, що ось я замовляю послуги і я виключно в електронному формі підписую договори, оплачую рахунки, тоді бізнес і громадяни побачать цей процес в реалії, тому що ми розуміємо, що багато може бути написано законів, стандартів, але як це працює в реалії і коли в негативних випадках там, прокуратури, судів воно працює, це дуже критично важливо. І з нашої точки зору саме приклад електронних рахунків і інвойсів є ключовим, який може інтегрувати всю нашу країну і зробити ривок досить швидкий і якісний в нашому розвитку. Тому що, на жаль, зараз з точки зору Світового банку на 16-й рік ми маємо шосте місце з 139 позицій у світі в доступності інтернету, в вартості його, і 113 місце в регулюванні цифрового ринку, і 114 місце в використанні державою цифрових технологій. Тобто інтернет в нас, будь ласка, але що з ним робити, не зрозуміло. Тому хотілося б... Вартість. Ні, ми кажемо про вартість. Ну, вартість, напевно, є однією зі складових доступності. Тобто, так, прошу, зараз вам буде надано слово. Да, зараз я підкреслю, що наше бачення, якраз зафіксоване на сайті digitalsinglemarket.org.ua, полягає в тому, що наступний крок – гроші. Точніше, їхнє паперове підґрунтя. І якщо ми його зможемо вирішити, далі це відкриє доступ до будь-яких процесів. Будь ласка, уточніть, гроші, тобто їх паперове підґрунтя, це вам потрібні гроші, чи ви хочете усунути паперові гроші? Ні, я хочу всі транзакції фінансові в нашій країні та й в інших країнах підкріплюються документально. Да? І питання полягає в тому, що зараз, от приклад з бухгалтеркою, да, паперовою, якраз і полягало в тому, вона мала негативний досвід, як захистити себе в випадках позовів судових в тому числі. І зараз питання полягає в тому, що ми маємо опрацювати механізм життєвого циклу договору. Від його створення, перевірки архівного зберігання і перевірки всіма сторонами в найгіршому випадку наймасштабніших судових позовів. Дякую. Пане Андрію, запитання, напевне, зовсім не наукове, але від кого, як не від вас, почути відповідь. За найсприятливіших умов, скільки часу може забрати здійснення того, про що ви нам говорили, і за несприятливих умов, і яка тут роль цієї самої політичної волі, про яку ми? Зараз я можу сказати, що ми бачимо єдине, ну, перший крок – це розробку Мінфіном і Мінекономрозвитку порядку перевірки електронних документів, первинних електронних документів. Да? Враховуючи процедуру Кабміну з оптимістичних розрахунків і складності питання, ми вважаємо, що це до 2 років. Тому що всі сторони будуть узгоджувати цей документ. У нас є досвід агентства електронного урядування, якому дуже дякую, вони прийняли загальнодержавний формат електронного документу, який ляже в основу цього документу. І ми по факту витратили півроку на узгодження 4 сторінок тексту з 5 виконавцями. Це складно, коли багато гравців, на жаль.
По-пісимістичному, в нас є закон про електронний цифровий підпис, прийнятий в 2003 році, який відповідав Євросоюзівському закону, але не відповідав технологічно-інфраструктурно стандартам Євросоюзу. І ми фактично витратили 15 років на повернення до Євросоюзу. Ну, от песимізм базований на існуючій історії нашого українського законодавства. Дуже дякую. І Вільме Місіуконієне, вона є експерткою IT-індустрії в справах Євросоюзу та цифрової політики. Можливо, перед тим, як подати свою презентацію, ви відгукнетесь на те, що почули, так? Прошу. Окей. Що у неї є презентація. Окей. I'll shorten. Добре, але я все одно скорочу цю частину. Але, тим не менше, я все-таки хочу підкреслити дві важливі речі про цифрову ідентичність. Наразі ми говоримо, що мобільна ідентичність вже приходить. Держави Балтії використовують вже 5 років і так далі. Тобто за допомогою мобільного телефону ідентифікацію. Але, мабуть, ви вже чули, що шведи там якісь чіпи зашивають у шкіру. І я впевнена, що цифрова ідентичність стосується будь-яких технологій, які є безпечні, які можна довіряти, визнані владою та також є сумісною з різними системами. Я думаю, що в найближчому майбутньому у нас вже буде ця цифрова ідентичність, яка поєднує наші відбитки пальців, сітківку, все. Тобто нам нічого вже більше не треба буде. Друге, це щодо довіри до електронних послуг. Що потрібно зробити тут, в Україні? Але також хочу підкреслити, що відповідне регулювання і впровадження відкриває нову еру на єдиному цифровому ринку ЄС, тому що надає можливість транскордонних цифрових послуг. Транскордонної перевірки та аутентифікації як фізичних, як і юридичних осіб. Це означає, що ви, якщо Україна вже підписала, звісно, цю міжнародну угоду із ЄС, але коли все буде впроваджено, це означає, що ви, як окрема особа, можете сконтактувати з будь-яким австрійським, грузинським, литовською системою адміністрування онлайн. Ви зможете відкрити власну компанію, ви зможете відкрити банківський рахунок онлайн, зможете вести бізнес незалежно там, де ви знаходитесь. Що це означає для уряду? Це означає, що зараз саме уряди починають змагатися, тому що це залежить від того, де ж будуть платити податки компанії. Це також означає, де будуть найсприятливіші умови для бізнесу, в якому суспільстві будуть створювати ці уряди. Тому що, як ви бачите, зі стартапами та з компаніями, які вони стільки створюються по всьому світі, по блокчейну і так далі, люди, вони є всюди. Тож, це стосується саме компетенції урядів забезпечити, щоб спочатку бізнеси обирали середовище для того, щоб вже почати там функціонувати і відповідно платити податки. Ну і щодо послуг. Послуги, яким довіряють. І мені дуже сподобався коментар пана Данченка цього гранту, який сказав, що в принципі клієнт має бути в центрі. І так, коли ми розробляємо ці послуги, так, незважаючи на те, чи це уряд, чи це бізнес, все одно треба це все комбінувати потрібно, тому що я думаю, я справді впевнена, що уряд має працювати рука об руку із бізнесом, із компаніями для того, щоб розробляти дешевші та більш дружні до користувачів послуги для громадян. Тому їм дуже вони мають відображати потреби користувачів. Якщо подивитися на поточний статус,
закон вже було прийнято, пакет додаткового допоміжного законодавства, як мінімум, частина вже теж впроваджена. І для мене велика честь, я дуже щаслива, що працюю з українським урядом і допомагаю сприяти цьому процесу, проводити його далі. І, в принципі, це все вже почалося. Держави-члени вже теж у нас впроваджують ці відповідні схеми. І це для нас абсолютно нове. Я вважаю, що Україна якраз вчасно все це робить. Дякую. Тобто ви будете все-таки презентувати чи ні? А, після панельної дискусії, ну добре. Є 3 хвилини на те, щоб закінчити це обговорення, і я обіцяв надати слово от панові в третьому ряду. Будете, не будете? Так. Дякую. Я просто коментар невеличкий. У мене питання немає, хотів поправити, що в нас в Україні дійсно... Назвіться, будь ласка, не всі вас ще знають. Валерій Фіщук, співголова ІТ-комітету Американської торгівельної палати. У нас дійсно в Україні те, що називається affordability інтернету, да? Значить, в тих рейтингах, в яких вона є, мається на увазі насамперед фінансово. У нас в Україні дуже дешевий інтернет. Так, і це добре з однієї сторони. З іншої сторони, це не дозволяє телеком-компаніям, я не маю на увазі мобільних операторів, я маю на увазі фіксований зв'язок, да, не дозволяє їй розвиватися. Да, тому що по рейтингам доступності тепер фізичної інфраструктури, да, канали на селах, в містах і так далі, ми за 80-м місцем світу. І тому це не перемога, що у нас в Україні такий дешевий інтернет. Да, тому що перемога тоді буде, коли в нас фізична інфраструктура буде по всій країні, вже тоді звідти вийде ціна. От, ну, тому... хто ж, як не Дякую. Людина причетна до Американської торгівельної палати, мав нагадати нам, що ми не настільки багаті, щоб дозволити собі купувати дешеві речі, так? Так. А якщо у вас є якісь прикінцеві зауваження, шановні пані і панове, немає, у мене залишається одне запитання до... Та, будь ласка, хутенько. Дайте, будь ласка, мікрофон панові у другому ряду. Будь ласка. Так, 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 так. Сергій Карелін, швейцарсько-українська програма IGAP. І таке запитання щодо впровадження Mobile ID. Один з ваших конкурентів запровадив таку ціну більш-менш на перший рік використання. Це буде вартувати для громадянина там трошки більше 400 гривень. Ми запроваджуємо платформу електронної демократії, і це такий найлегший доступ людини щодо входження, щодо участі у вирішенні справ держави. І також ми є партнерами якраз Державного агентства з питань електронного урядування по впровадженню eID. От питання, наскільки буде дорого вартувати для громадянина отримати цей електронно-цифровий підпис для того, щоб приймати участь от на наших платформах? Дякую. Ми трохи забігаємо наперед, але все одно моделі тарифікації будуть еволюціонувати. Так? Але дійсно нормальний підхід, коли ми зробимо якусь, як ми вміємо робити акцію, на літай і вперед. Так? Але хочу зауважити, поки що це доступне буде лише для ідентифікованих і контрактних абонентів «Київстар». Я не знаю про наших конкурентів. Те, що пропонує «Київстар», це без плати за підключення, без плати за сім-карти, обрати 2 варіанти. Або платити 50 гривень на місяць, або вибрати тарифний план, в якому вже включена ця послуга безкоштовно. Ну і, коротше кажучи, якщо ви приведете з собою брата, свата і так далі, і так далі. Дуже дякуємо. На цьому слові ми закінчуємо панель. Ваші оплески учасниці, учасникам. І презентація від Вільми Місіконін. Прошу. There wasn't a clicker here, actually.
Добре. Трохи тепер дам вам їжі для розуму. Давайте почнемо презентацію. Можемо почати? Техніки в нас клікер не працює. Можете відео, будь ласка, вімкнути? Там тільки 2 хвилини, але все-таки. Добре. Якщо хтось думає, що ми досі не живемо в цифровій економіці, я думаю, що ви не праві. Ми проводимо сотні годин, не тільки переглядаючи якусь інформацію, але також передаючи наші дані, приватні дані, наші зображення, щось конфіденційне, комерційне. І ви також бачите, як це все виглядає. Скільки із транзакцій в інтернеті проходить у день? Отже, частина нашого фізичного життя, вона вже онлайн. І ми вже частково живемо онлайн. І для нас це великий виклик. Мабуть, ви чули, що одне технічне робоче місце створює 4,3 допоміжні робочі місця. Тому це такий чіткий каталізатор для всієї економіки. І вся економіка, нею керує сам IT. Штучний інтелект, знову ж таки, приходить як цунамі. Але зараз це стосується не тільки наукових кіл, це також додатки, що використовуються в бізнесі. Уряди обговорюють, як можна використовувати штучний інтелект у державному секторі. Тому що це величезний масив даних, які надто добре структуровані і добре використовуються. Тож, це все йде до всіх індустрій, до всіх галузей. Блокчейн, друга цифрова революція. Деякі компанії вже знаходяться на лінії фронту, як той самий же фінансовий сектор, але деякі уряди вже непокоїться, і вони вже намагаються завоювати перше місце в цьому.
Наприклад, уряд Мальти розробив національну стратегію по блокчейну. Парламент уже прийняв 3 законопроекти. І незважаючи на те, що Мальта – це дуже маленька країна, насправді це дуже такий прогресивний погляд. Та ж Канада, подивитися на Канаду. У них є інститут досліджень блокчейну, який наразі